Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація, які новини є з Сєвєродонеччини? Ну, що в військовому стані, то ситуація дійсно складна. Більш-менш стабілізували наші хлопці ситуацію на Лиманському напрямку, але в районі Невського, Макіївки і в районі Білогоровки окупаційна армія тисне, і там ситуація дещо складніша. Якщо брати безпосередньо там цивільне населення, то Луганщина в цілому страждає від пожеж. Я думаю, що це там не прям новина, але тим не менше в районі Станично-Луганському, в Антрациті, палає більше 2000 гектарів лісу. Це, в принципі, відчуває вся окупована Луганщина, дуже багато абонентів без електроенергії, мова йде про десятки тисяч, сотні знищених домівок, вимушені були створювати там центри для тимчасового перебування людей, дуже багато техніки і особового складу долучають з Російської Федерації. Вітер в деяких випадках десятки метрів в секунду до 30, ну і ситуація реально там в цьому питанні кризова. Якщо повернутися до Сєвєродонецького району, то тут ситуація особливо без змін, почався навчальний рік. За їх даними, чисельність дітей в школах близько 1500, якщо взяти довоєнний стан і цифри, то мова йшла про 10 тисяч. Я думаю, що цим саме можна собі зобразити картинку про те, скільки насправді людей залишається в Сєвєродонецьку. В Сєвєродонецьку зараз я дивився, що люди живуть деколи в просто жахливих умовах. Тобто будинок, наприклад, фактично зруйнований. Люди живуть, просто затягнувши плівкою вікна, без опалення, без води. То вже так третю зиму, наближається третя зима, і воно в таких умовах. Тобто опалення загалом є в місті, воно буде. Ну, по підсумкам попереднього року, якісь там певні успіхи у них були, але опалення повноцінно не працювало. Всі котельні, які необхідні для опалення, вони не були введені в експлуатацію. Тому чекаємо звітів про підготовку до зими, що показово їх, в принципі, немає. І, скоріш за все, з системами опалення будуть проблеми в цю зиму. Ті, я ж кажу, показові ремонти, вони там стосуються не дуже великого відсотку будівель і мереж, які ми бачимо в роліках, але насправді місто понівечене залишається, інфраструктура його не відновлюється тими темпами, як вони демонструють. Зараз вже можемо показати, до речі, світлину, таку свіжу, наскільки я розумію, більш-менш з Луганська. З Луганська, перепрошую, з Сєвєродонецька, де там, ну, ми, в принципі, бачимо, що щось є, от є якісь там білборди, тобто є якась ділова активність, столовий СССР з назвою рекламується, шиномонтаж і так далі, але при цьому всьому будинки взагалі просто стоять поруйновані. Це якраз фото з окраїн Сєвєродонецька, де відбувався наступ російської армії з боку Новайдара і з боку Старобільська, і про це й мова, що будинки, які там постраждали умовно більше 20-30%, вони такими і залишаються понівеченими і не відновлюються. Відновлюються тільки ті будинки, де можна швидко зробити якісь ремонти та показати картинку, а насправді половина міста залишається от в такому вигляді пустим, зруйнованим, попаленим і засміченим сміттям. Пане Романе, ще повертаючись до теми пожежі, вона ж триває вже не перший тиждень навіть. Ну, я просто не розумію, чому її не можуть якось ліквідувати. Я вже читав вчора, що там перекидають з Росії багато пожежників на боротьбу з цією пожежею, але що все одно вже навіть до околиць Луганська підійшла пожежа, вже горять там будинки. Дійсно, за інформацією, смог і
дим накрили саме Луганськ. За інформацією самих окупаційної влади, більше 500 пожежників було залучено з Російської Федерації, близько 100 одиниць техніки. Навіть вони там впіймали вже якогось палія, який цим займався, шукають український слід і так далі. Але погода, вітер, сонячна погода не дають їм можливості це все організувати на належному рівні. Ну, я думаю, що і кваліфікації не вистачає, 10 років деградації і мобілізації і так далі. Вони впливають на те, що відбувається зараз. Що ж, дякую дуже за цю розмову. Роман Власенко був з нами, голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації.